Українська актриса Ольга Сумська нещодавно почала викладати в соцмережі свої фотографії в новому образі. Актриса стала брюнеткою з подовженим каре, що втім їй до лиця. Багато фанатів наголосили на тому, що новий імідж дуже личить Сумській. Пізніше з'ясувалося, що це фотографії зі зйомок нового серіалу, в якому артистка бере участь. Англійська співачка Адель потішила шанувальників на своєму концерті, одягнувши рожевий поліетиленовий плащ від дощу. Виступаючи з концертом в Окленді, що в Новій Зеландії, співачка виявилася заручницею природної стихії. Коли знаменитість виступала на сцені, почався сильний дощ. Промокла під дощем співачка, продовжувала жартувати і, побачивши, що один з фанатів, що стояли під сценою, простягає їй плащ-дощовик, охоче підійшла і взяла його. Коли Адель наділа об'ємний рожевий плащ, 40-тисячна публіка вибухнула в криках і оплесках. Українка Анна Богдан знялась у фотосесії нової колекції одягу голівудського репера Кан'є Веста. Як розповів Кан'є, йому сподобалась естетика та спосіб життя західного узбережжя. Тому саме Анна стала героїною фотосету. Адже вона справжня представниця сонячної Каліфорнії, тому що останні кілька років дівчина живе в Лос-Анджелесі.